Петра одразу долучаю до нашого ефіру керівника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка. Пане Петре, добрий ранок вам. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Понад рік уже Маріуполь в окупації. Скільки зараз людей, українців наших, там залишається, а скільки понаїхало? Ну, фактично, в Маріуполі залишається приблизно 80 тисяч працездатного населення, тобто дорослого, і приблизно 13 тисяч дітей. Ми фіксуємо сталу таку тенденцію на зменшення з одного боку, з іншого боку ми розуміємо, що зараз триває літній період, люди приїжджають на море, в тому числі маріупольці, які знаходяться в евакуації і перебувають на території Білорусі чи Росії. Тому більш точні дані з підсумковим, скажімо, кількістю населення ми будемо розуміти вже в вересні, мабуть, що як почнеться школа. Однак на сьогоднішній день так, приблизно от, разом з дітьми там, від 80 до 90 тисяч перебуває в місті Маріуполі. А щодо понаїхавших оцих росіян, то їх значно більше стало. Тобто можемо казати, що на сьогоднішній день цивільних окупантів, яких понавезли, які вже, знову ж таки, з огляду на літо, поперевозили свої сім'ї і, в принципі, не збираються нікуди їхати, приблизно до 50 тисяч знаходиться. Ну, плюс військового корпусу разом з районом, це від 25 до 40 тисяч, знаходиться на території Маріуполя і частково на території Маріупольського району. Тобто, фактично, те, про що ми розмовляли рік тому, що через політику заміщення населення, яку активно впроваджує Росія, ми вже бачимо, що баланс населення в Маріуполі приближається до того, що 50% корінного населення українців і 50% понаїхавших росіян. І, на щастя, тенденція на зменшення українців, зокрема через виїзд, збільшується, а на гори тенденція щодо збільшення росіян також через те, що вони приїжджають в місто, також зберігається. Наскільки я розумію, росіяни зараз під шумок купують житло в Маріуполі, те, яке вціліло, так, якісь землю купують, які там комерційну нерухомість. Наскільки це масова історія? Вона достатньо масова, однак, ну, є нюанси, як завжди. Да? Тут же ж питання не в тому, що купують росіяни для того, щоб жити. Насправді вони здебільше купують для того, щоб отримувати потім компенсації, тому що купують фактично вони за безцінь. Частями, дуже часто історії, коли вони купують невціліле житло, фактично документи, які можна дістати на сьогоднішній день в Маріуполі, потім подаються в себе на компенсації, маючи маріупольську реєстрацію і має там певне наближення до регіональних або до федеральних, до федеральної влади, і отримують назад гроші. Там середня ціна на Росії в виплат становить за компенсації за зруйноване житло, становить приблизно 85 тисяч за квадратний метр на сьогоднішній день. До речі, маріупольцям виплачують, коли виплачують, всього 35 тисяч за квадратний метр, тобто і тут повна дискримінація. Тому вони просто отримують документи, подаються на компенсацію за втрачене житло, плюс компенсація за втрачене, ну, на придбання, скажімо, меблів і таке інше, да, яка теж по різних регіонах має різну суму і отримує дуже непогано грошей. І це таке собі нормальне прагматичне вкладення, коли ти отримуєш з бюджету нормальні прибутки. Нічого собі таку схему придумали. Ви говорили про те, що їдуть, зокрема, і на море в Маріуполь деякі люди. А які там зараз в місті умови? Там що, вже можна прям туристам відпочивати? Ну, в Маріуполь туристи не їдуть. Умови не відповідають навіть нормальному уявленню про нормальне життя на сьогоднішній день в Маріуполі. Зрозуміло, що більшість там вже ока замилилось, пристосувалось до того, як воно є. Але, ну, більшість проблем, вона ж зберігається. То вода наднизької якості, екологічні проблеми, які лише поглиблюються, проблеми з водовідведенням і з тим, що каналізація вже там утворює певні озера на місці знесених будинків. Все це в Маріуполі зберігається і нікуди не дівається, проблеми лише нарощуються. А їдуть відпочивати вони здебільшого в Маріупольський район. Маріупольський район на узбережжі Азовського моря від Маріуполя, селища там Мілекіне, Басарабська коса, Ялта, Юрівка, Урзув.
Бахтарма, вони ж не зазнали ніяких руйнувань, фактично там не було боїв, тому там вся туристична інфраструктура здебільшого зберіглася. Десь приблизно 50-70% цієї інфраструктури використовують російські військові для розміщення своїх мобілізованих, яких ніхто не мобілізує, як вони стверджують. А інше використовується і приватна вся туристична інфраструктура використовується для відпочинку росіян здебільшого, ну частково людей з Донецької області. З півночі, але абсолютно більшість на сьогоднішній день це росіяни там перебувають. Їдуть вони з, починаючи з Ростовської області, Білгородської області і заканчуючи Підмосков'ям. Їде достатньо багато, як це не дивно. Для них відпочинок не такий вже дорогий, і не можна сказати, що він дармовий там і дешевий, але для них, ну, в принципі, нормально в порівняно, скажімо, з Сочі або з Кримом, да, якщо так вже. Особливо, коли совісті немає, то можна через розбомблений Маріуполь їхати собі погріти пузіко на морічки. Скажіть, будь ласка, в таких умовах, що із рухом спротиву в Маріуполі? А з рухом спротиву нормально все, і він зростає. Бачили, як палав нещодавно наш ДК, який вони хочуть поновити із українського дому, переробити його на якийсь накшалт російського дому. Фактично тепер це неможливо. Це таке з останніх. І, в принципі, про українські настрої в Маріуполі приростають постійно. І люди переходять вже навіть і в неорганізовані активні дії. І зрозуміло, що це активно використовує рух спротиву. На сьогоднішній день його основне завдання все ж таки це фіксація місць збереження і живої сили, і боєкомплекту, фіксація і передання даних щодо переміщень, ну і таке інше, враховуючи фазу нашого наступу, враховуючи особливо те, що обвалено значною мірою, зокрема і військова логістика, з ураженням Кримського мосту. Тому зі своїми завданнями він справляється, всі чекаємо на Приазовську і Маріупольську бавовну, думаю, що сподіваємося, що найближчими днями ми її побачимо. І це в першу чергу, як ми всі розуміємо, це результат буде роботи нашого руху спротиву Маріупольського. Героїчні люди, які в таких умовах продовжують бути вірними своїй країні, не втрачають гідність. Сподіваюся, що після перемоги ми дізнаємося їхні імена. Дякую вам дуже за те, що долучилися до нас сьогодні. Це Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя.